There's a girl, but I let her get away. It's all my fault, cause pride got in the way. And I'd be lying if I said I was okay about that girl, the one I let get away. Довгоочікуваний день для всієї дітвори, день зустрічей, день посмішок, день першого шкільного дзвоника. Тож давайте зустрічати. Перший А-клас. Класний керівник Мороз Марія Васильівна. Перший Б-клас. Класний керівник Зіміна Світлана Миколаївна. Перший В-клас. Класний керівник Добжанська Катерина Олександрівна. Перший Г-клас. Класний керівник Доценко Юлія Юрівна. Право підняти державний прапор надається учням 10 А-класу Шаріпову Вадиму і Кузьменко Катерині. Одинадцятикласники, попереду у вас вирішальний рік, випускний клас, що підведе підсумок усього вашого шкільного життя. Друзі, сьогодні і ваше свято. Запрошуємо вас до слова. На лінійці ми найстарші. Висновок такий. Пролетіли роки наші. Клас тепер наш випускний. Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний і завзятий, хай буде радість вищою від слів. Радість зустрічі, сміх і розмови, скільки спогадів буде у нас, до навчання дзвінок кличе знову, познання вирушати нам час.
Дуже раді у світлу годину, друзів усіх знов зустріть. Рідна школа, шкільна родина, ми роду українського віть. Манять знову пізнання стежки. Ми відкриємо нові зошити й книжки. Вчитель заворожить словом, мов струмок. Душу вложить в кожний свій урок. Минуть роки, та пролетять літа. Та школа буде учнів зустрічати. І старшокласник менших привіта. Йому знайдеться, що для них сказати. Всім, хто з двору в ранню пору поспішає в перший клас. Ми бажаємо щастя гору, ще й здоров'я на запас. Щоб мерщим захотілося всього нового навчитись, щоб в житті завжди вдавалось на 12 тільки вчитись. Учися, дитино, добро тобі буде, хай розуму світло виводить з пітьми, і сіяти вчися, добро поміж люди, і слово напутнє від нас ти візьми. Маленькі друзі, ви, як ми колись, сьогодні перший раз прийшли до школи. Запам'ятайте слово це «учись», не забувайте про нього ніколи. Віднині ви вже учні, школярі, для нас ви зміна і достойна, і гідна. Даруємо вам славні букварі, бажаємо учитись на відмінно. Ось і скінчилося ще одне сповнене веселощів і радості літо. Але воно продовжується у запальному танці наших одинадцятикласників. Ви готові, діти? Да, я не слышу! I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Dale mamacita, dale mamacita.
Школа двері. Хай рушничком на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник нас покличе знову. В країну знань. Щасливих вам доріг. Право дати перший дзвоник надається учню 11 А класу Константинову Сергію та учениці 1 А класу Мельниченко Владиславі. Шановні вчителі, учні, батьки та гості, дозвольте урочисте свято, присвячене Дню знань, вважати закритим. Бажаємо всім великих успіхів у навчанні, міцної дружби, цікавих уроків та веселих перерв. Теплый лифт
ну, бесконечно красивые. Вы себе даже не можете представить, какие вы красивые, замечательные. Я считаю, вы прекрасно сегодня выступали. Супер было. Правда, родители? Да. Вообще все как по маслу, все слова, все песни. Все... Ну, очень хорошо, молодцы. Просто было супер. Я желаю родителям Выдринки здоровья, благополучия, детям здоровья и удачного года. Год у нас сложный. Но мы с вами его одолеем. После вчерашнего я вам сказала, что все будет хорошо. Вот. Так вот я вам говорю, все будет хорошо. Все будет хорошо. Ну а сегодня, вообще-то каждый год, обычно там я вам рассказываю про Украину, да, вот этот мы. Сегодня я буду молчать. Да. Сегодня вы мне будете говорить. Я вам раздам каждой группе пакет с набором картинок. Картинки от «Дороги назад» до «Дороги вперед». Кто сильнейший, кто восстанет, починает новый рік. Хтось застрів своє кохання, хтось до парти ще не звик. Починається зі школи всі дороги у життя. Здрастуй, здрастуй, рідна школа, знов прийшов до тебе я. Здрастуй, здрастуй, рідна школа, знов прийшов до тебе я. Вересня як свято, море квітів почуттів. Ми вважаємо, що майбутня робота має бути дуже кваліфікованою. Ми будемо рухатися у напрямку вгору, покращувати рівень... Так, і розвиток України. Так, будуть проводитися різні інноваційні досліди, за допомогою яких ми будемо прославлятися за кордоном, а також ми будемо покращувати навколишнє середовище в нашій країні. На мою думку, наш дім не там, де він побудований, а там, де наші рідні, де наші батьки. Мені здається, він повинен бути якби міцним і дуже уютним, затишним, щоб нам було у ньому якби дуже комфортно. Спокійно, комфортно. Так, спокійно. І на мою думку, що головне – це сім'я, тому що якби, з нею нам і на вулиці добре жити. Це моя думка. Я погоджуся з Юлією, що сім'я, вона для нас найрідніша і вона дуже важлива для дітей та для дорослих людей також. Діти, вони завжди можуть звернутися до своїх рідних, до своїх батьків, знайти там підтримку. Вони можуть, батьки можуть сказати правду своїм дітям і не будуть боятися чогось. Люди, діти, вони, ну, батьки для них найдорожчі, їх потрібно шанувати, не ображати, ну, потрібно їх навідувати, не забувати про них, тому що дуже багато випадків є, що діти, коли виростають, забувають про своїх батьків, але це неправильно. Також ми повинні пам'ятати свою душу, родителі. Пам'ятати свою культуру і національність, що ми українці і повинні пишатись цим, і не забувати традиції, українські традиції і в сім'ї це треба потрібно зберегти. Да, правильно, молодці. Мы хотим путешествовать, заниматься своими делами, развиваться как-нибудь творчески. Но главное это проводить время со своей семьей, я считаю. И всегда знать то, что у тебя есть дом. Это Украина. Спасибо. Действительно, я хочу сказать, ребята, вы взрослые. И через год, через два, у каждого свое. Вы будете создавать семьи.
создавая семью, вы будете ожидать от своих детей благодарности. Каждому из вас, вот как сейчас сидят ваши родители, у них болит душа и сердце за вас. За каждый миг. Никто так не будет радоваться за вас, как ваши родители. Никто не простит вам любого безумия, кроме ваших родителей. Никто вас так не будет понимать, как ваши родители. И вы должны быть готовы к тому, что вы тоже должны стать родителями своим детям такими, чтобы ваши дети вами гордились. Так вот, я желаю вам, чтобы они были веселые, заботливые и мудрые. Да? Ох ты, Боже! Я желаю, чтобы у вас были замечательные дети. Чтобы они вас любили, слушали, и вы ими гордились. И я желаю, чтобы у вас никогда в жизни, то есть было как можно меньше вот таких людей, чтобы они избегали вас и вы уберегались от них. Ваш дом был от них. Будьте счастливы, удачливы и счастливы. И хорошего вам года. I'm
phone, 'cause I said I needed space. I've been torturing myself night and day about that girl, the one I let get away. Say, hey, hey, now, baby. Let's go on the train now, baby. Tell me if you love me or not. Love me now, love me now. House on the I'm lucky now, lucky now, lucky now. You gotta tell me if you love me or not. Love me now, love me now. I'm wishing for you, I'm lucky now, lucky now, lucky now. Where I was talking about sometimes. I'm just busy dancing. Tipsy off that piece of rock, like. Singing like, I'm singing.
la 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 la. Jeans up tight, I can see those stripes. Take your thang thang, girl, do that thing. Show them we were right.
take my hand tonight? Would it take my hand tonight? You will show them we were right. Would it take my hand tonight? Пишу поему про останній дзвоник. Що в ньому? Знань важкі пишні грона. Що в ньому? Ми і наші поривання. Що в ньому? Сум і музика прощання. Пишу поему і відшукаю слово, з якого варто розпочати мову. Що в ньому? Сміх і звуки гомінків. І досвід літ. Воно – випускники. Застигла школа у німому чеканні, бо зараз стануть разом на поріг ті учні, що зі школи вийдуть не на одну, на тисячу доріг. Тож запрошуємо на наше свято головних винуватців – 11-ті класи. 11-й А-клас. Класний керівник – Кошелєва Тетяна Петрівна. То юність крилата повнилась тобі і мені, і кличуть дорогу стежки нас нові. Для нас останній білза, веселий день, ясний світанок, прощальне на очах сльоза. До побачення, школу, вже час вирушати дорогу. Десь моя непроторена стежка забула жита. Десь чекає кохання, десь чекає тривога. Все то моє, мій ніким не торований шлях. Нам усім по 17, усім і крилаті, усі галасливі, усі завзяті. А світ, мов казка, що летить удаль, бо вона скінчилась і усім нам жаль. Прощавай, шкільна скрипуча парта, шкодувати пізно, то не варто, бо у серці тисячі бажань. Тож пробачте сьогодні за все, жарти витівки наші невдалі. На життя ж на крилах несе, невідомі, незвідані далі. Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання. Та школу не забудемо свою. Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття. І цей останній дзвоник будемо пам'ятати. Та мудрість вчительську, тепло долонь. Бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь. Учитель, тобі живуть і доброта, і мудрість. Краса думок захоплює завжди. Ти сієш зерна знань у дитячі душі, щоб розквітали мрії на землі. Привітний, ніжний, відданий, дбайливий, спокійний, доброзичливий в житті. Ти з легкістю переконати вмієш, розрадити і пробачати вмієш ти. В своїй натхненній праці ти щасливий. Ти бачиш в учнях кожен день себе. У творчій долі ти знаходиш сили. Учителю, ми любимо тебе! Знов зозуля кує у гаю та полині, нову пісню слиє, знов співучить і про. Вчителі, не спішіть у літах!
будьте всі молодим, хай здоров'я міцне вам прибавиться знов. Туман яро спливе, пролетять швидко роки, нові учні прийдуть, хай же щастя буде. Збережіть назавжди свої мрії високі, хай за труд нагорода вас у школі знайде. Хай наша школа вільно цвіте та процвітає, хай добра слава про неї лунає. Учні вам здібні, щастя і добра, хай вас завжди поважають. Цих хвилин нікуди не сховатись. Вперед ми дивимось з упевненістю в очах, бо відчуваємо життя новий повтор. І зараз пролетить по нашій школі сумний і веселий останній дзвінок. В кожного на серці почуття, що вже від нас пішло дитинство. Разом з дзвінком йдемо в життя. Ось сонця промінь, перша даль ясна, а ще моє 17-та весна. Це мрії і плани, це у майбутній крок. Так, друже, це останній наш дзвінок. Дзвени над минулим і над прийдешнім, покличте в останнє нас на урок. Дзвени над дитинством, з яким ми прощаємось, сумний і веселий останній дзвінок. Прощавай, моя кохана школа. Нам не забудь ніколи, у нашій серці і душі нехай звучить сумна мелодія, мелодія. І у житті минають дні за днями, та любов до тебе тоне стями, та тільки хочеться не рвати струни, я коли душа моя і мати силу. Відірватись від землі, попрощатися з тобою, і летіти в небеса та зустріч своїй вдачі, і мати силу. Відірватись від землі і пишатися з тобою, тому що сльози на очах, то я від щастя бачу. За порогом чекає нас світанок і дорога цікава і незнана, і відкриття, і пошук, і кохання, і розлука, і щастя, і біг, щастя, і біг. Побажай щасливої нам долі, ми за все спасибі скажем в школі, та тільки хочеться не рвати струни, я коли душа моя і мати силу відірватись від землі, попрощатися з тобою і летіти в небеса на зустріч своїй вдачі. Inside this room, 'cause I wanna.
wanna touch you, baby. And I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins just being you.
вчителям у сильний день, бо поклонюся я. Вашу мудрість і науку в серці пронесу. Не забуду ваші очі і душі красу, свою рідну школу не забуду ніколи, бо тут все найкраще пригадую з ласкою і теплом. Я дякую щиро, живі щасті мирі, науки зернину засієм вірою і добром. Свою рідну школу найкраще пригадую з ласкою і теплом. Я дякую щиро, живі в щасті й мирі, науки зернину засієм вірою і добром. Ви мені сьогодні красиві, ви навіть не повірите, мені не жаль оставатися з вами. З бурдами, емоціональними, надіжними. Я хочу начать наш сегодняшний первый урок утром. Что вы чувствуете? Переживание. А 11 лет назад? Переживание. А кто сегодня вам гладил рубашку? Я. Всем что? А 11 лет назад? Мама. А скажите мне, какой погода была 11 лет назад? Дождь. А что я вам вчера сказала? Солнце. Солнышко есть? Да. Вот в вашей жизни всегда будет солнце. Я хочу зачитать вам, какое блюдо я приготовила из нашего класса. Если взять прекрасную улыбку наших девочек и мужественность наших парней, спокойствие Александровского Сережи, художественные способности Алины, смешливость Димы, положить щепотку мягкости Ани, взбить перебор гитары Дани и звонкий голос Вики, добавить наблюдательности Лены, приправить скромностью Юлии Борисовой, аккуратно влить нежность Яны, перемешать под магический взгляд Артура Агасарова, выдержать в серьезности Саши Берес, растопить на горячности Кати, выпекать на эмоциях классного руководителя, в качестве сюрприза положить непредсказуемость Влада, присыпать талантливостью Насти, украсить идеями Юли Добровольской и подавать на стол с галантностью Сережи Константиновича. Подавать можно и в холодном виде, и в подогретом на энергичности классного руководителя. Вот таким образом у меня получился 11 лет, который наконец-таки дошел до последней ступеньки нашей школы, потеряв в неровном бою нескольких своих соратников и своих стройных рядов. Репортаж с петлей на шее. Да. Репортаж с петлей на шее? Да. У вас так? У вас, может быть, другие ответы? Нет. Хорошо. А, нет в дневнике 10-11. Не все коту масло. Что у вас? Не все коту масло. Много шума из ничего. Горе от ума. Много шума из ничего? Горе от ума. Ну, вот такие ответы. Ну,
в моем представлении, вот я себе не все как у мастера. Нет. Горе от ума, да. Дальше. Отличник, получивший двойку. Нет, дневники, если 11-12, можно еще было в бедности. Так. Двойка за подсказку. Горе от ума. Перевод без словаря. Записки. Единогласно. Хорошо. Буфет. Дополнение. Прекрасно. Так. Воскресенье. Лучшее. Родители, вы поняли, что такое воскресенье. Так, хорошо. Замечательно. Переходим к второму. Кто ходит сидя? Автор учебника по информатике за 10-11 Морзе. Длинная клавиша. Следующая. Геометрический головной убор. Цилиндр. Самая яркая звезда на небе. Сириус. Кто написал следующий? Шевченко. Бандура. Хорошо. Так. Собака. Самый кислородкий из веществ. Водород. Крупное спортивное мероприятие. Олимпиада. Прекрасно. Итак, приступаем? Да. Возьмем целеустремленность у Людмилы Александровны. Ольга Степановна. Татьяна Петровна. Татьяна Петровна. Строгость. Валентина Григорьевна. Наталья Сергеевна. Наталья Сергеевна. Доброты. Ольга Татьяна Петровна. Шмут Татьяна Петровна. Людмила Александровна. Людмила Александровна. Степановна. Степановна. Серьезность. Хмелевская. Людмила Александровна. Степановна, хорошо. Красоту. Олежка. У вас жму Татьяна Петровна. Нет, Татьяна Петровна кошка. Мария Петровна. Мария Петровна. Мария Петровна. Юмор добавили. Виталича. Все единогласно. Прекрасно. Умение программировать. Наталья Владимировна. Решительность. Деревянка Елена Александровна. Ольга Николаевна. Ольга Николаевна. Татьяна Петровна. Жмут. Вы. Я. Понятно. Оригинальность. Ольга Степановна. Ольга Степановна. Грецу. Группа. Мы не написали. Не написали. Татьяна Петровна. Так. Вы. Я. Умение объяснить материал. Любовь Васильевна. Степановна. Любовь Васильевна. Ей было бы приятно это услышать. Да. И, наконец, ответственность. Хорошо. Я думаю, что родители тоже вас поздравят. И людям, которые самым преданным, самым любящим, которые прощают вам все, что бы вы ни натворили, которые любят вас так, как никто никогда вас не сможет полюбить. Итак, уважаемые родители, пожелайте своим детям. Только пожелания мы услышали для вас, и мы все желаем такие же слова сказать вам, чтобы вы были здоровы, учились, добились успехов, поступили куда хотели, и чтобы это была профессия любимая, востребованная, и чтобы все у вас было хорошо. Добрый день. Заздалати потрібно вам буде не раз. Не впадайте у вічі, боріться. Ідіть сміливо, у добрий вам, діточки, час. Мрія кожного з вас хай здійсниться. Ми вас любимо. Желаю, а всій душі желаю вам знайти свій путь в цій житті.
И чтобы невзгоды и неудачи не озлобили и не ожесточили вас. Оставайтесь добрыми, нежными и знайте, что у вас всегда есть дом, есть родители, куда вы можете вернуться в любой момент. Одна маленькая ступень для вашей жизни. Вы уже идете в самостоятельную жизнь. Мы за вас все очень рады, что вы такие вот сегодня красивые, энергичные. Вы знаете, вы такие, вы как звезды сияли сегодня. Я хочу вам пожелать, чтобы вся ваша жизнь была усыпана только звездами. Пусть у вас будут все мечты. И пусть ваши дети приходят сюда, в эту школу, обязательно. Да, Татьяна Петровна? Нужны дети в школе? Чтобы дети, ну то есть уже наши будут учились только в этой школе. Чтобы у вас присутствовал боевой дух, чтобы вы не попадали в такие вот ситуации, чтобы у вас всегда... Где вы бы не постучались, чтобы двери были открыты. Вы самые лучшие, самые умные, самые талантливые, самые для нас. Мечтайте, фантазируйте, пусть ваши мечты побольше, почаще исполняются. Ну и мечты и фантазии — это наше будущее, и ваше тоже. Чтобы шли вперед упорно и достигали своей цели. Желаю вам. Самое главное, чтобы вы друг друга никогда не забывали, встречались почаще, были веселыми, дружными. И самое главное, чтобы вы всегда достигали своей цели, никогда не опускали руки, и чтобы вас по жизни сопровождала вера, надежда и любовь. Главное, как сказала одна мама, найти свой путь. Ребята, развивайтесь на протяжении всей своей жизни, работайте над собой. Как в психологическом плане, так и в профессиональном. И это самое. Чтобы все было хорошо. Вы всегда останетесь для нас детьми. Но вам столько всего желали сегодня, а я хочу вам пожелать оставаться всегда быть людьми. Людьми с большой буквы. Что бы с вами ни случилось, богатство, счастье, бедность, горе, оставайтесь всегда людьми. Вы прошли первый этап большой в своей жизни, а теперь у вас будет этап еще больше, сложнее, и вы входите почти во взрослую жизнь. И хочу пожелать вам всем, чтобы этот этап был для вас еще легче, чем для вашей школы, чтобы вы его прошли на одной волне, очень легко по жизни. Мы вам поможем всем, как сможем. Для нас вы будете всегда любыми, и самые красивые, и самые желанные. Мы всегда очень за вас будем переживать. А вам, Татьяна Петровна, низкий поклон за наших детей. Спасибо вам, что вы всегда оставались рядом. Что мы действительно показали всем, что мы дружный и достойный класс. Что мы действительно лучше. И спасибо вашим учителям, которые действительно нас воспитывали на протяжении 11 лет. Спасибо родителям, которые терпели наши истерики, срывы. Спасибо всегда за их поддержку. Все будет хорошо. Спасибо, главное, Татьяне Петровне, что она всегда оставалась рядом и всегда... Выдерживала. Ну, за эти 2 года мы действительно многое прошли. Мы и ругались, и мирились, и в конце, вообще в начале, во втором семестре 11 класса мы действительно очень сдружились. Мы показали, что мы можем быть единым целым. Хотела спасибо вам сказать за все эмоции, и плохие, и хорошие. Наташа, ви завжди були з нами, ми завжди були разом, щоб не траплялися, щоб не відбувалося в класі, але ми завжди залишалися одним класом, однією сім'єю. Також я хочу сказати всім батькам дякую за те, що виглядали нас, дивилися за нами. І хочу сказати вам дякую за те, що ви підтримували нас і робили все, що тільки можна. Ну, я благодарна, що... Ну, я не жалею, що я прийшла сюди. Дякую Тетяні Петровні, некоторим дідулям за підтримку. Дякую мамі за витримку мене. В принципі, все. Я в первую очередь хочу поблагодарить вас за все ваши советы и подсказки, когда всегда были уместны. Иногда мы вас не слушали, и вы оказывались правы, и мы это осознавали. Я хочу поблагодарить всех вас. Ну, не всегда у нас все получалось, конечно, но мы сейчас вышли, у нас все вышло, мы были красивые, одинаковые, дружные, и все у нас будет прекрасно.
Ну, давайте в первую очередь я поблагодарю всех родителей. Спасибо вам огромное, что вы нас терпите, за ваши нервы. Извините нас, что мы такие дети-транжиры. Понимаю, что у вас сложная работа, и у кого-то один ребенок, у кого-то их много, и за всем нужно следить. Вам низкий поклон за то, что вы такие у нас замечательные. Всем огромное спасибо вам огромное за ваше терпение, за то, что вы нас всегда поддерживаете, и даже в тех некоторых ситуациях, с которыми вы с нами не согласны. Рано или поздно Татьяна Петровна согласится, потому что она нас любит. Спасибо вам большое. Дети, я с вами тут второй год, но для меня они почти дети, потому что мне скоро 18. Спасибо вам большое, вы действительно очень дружный класс. Мы начали сближаться, я бы так сказала, на середине 10 класса, где-то так, особенно когда мы начали репетировать первый звонок. Мы как-то очень отдаленно друг друга были, но когда у нас был первый звонок, флешмоб, мы начали сближаться, и это было как-то очень неожиданно, потому что я не думала, что мы сможем до такого дойти, но, слава богу, у нас все получилось, теперь мы 11 класс, у нас все хорошо. Спасибо вам большое, вы самые классные, не считая других. И даже если мы хотим выделиться, у нас это всегда получается, и мы самые лучшие. Спасибо вам. Спасибо за то, что вы оказались и в трудные, и в счастливые моменты со мной. Родителям спасибо за поддержку, за то, что всегда верите в нас. Татьяна Петровна, спасибо за то, что вы всегда рядом, поддерживаете нас во всем, чего мы желаем. Хочу всем вам пожелать того, чтобы наши мечты сбылись и верите в лучшее. Я в этом классе проучилась 11 лет, даже с некоторыми больше в садике, и мне этого будет не хватать, сарказма, иронии, видосиков снимаю. И сейчас тяжело, потому что мы идем в новую жизнь, и мы не знаем, что будем там, потому что мы уже друг к другу привыкли и знаем друг друга, и я очень буду скучать за вами. И спасибо родителям, спасибо тем троим за то, что не убивали нас. Но вы всегда останетесь со мной, и я буду вас помнить. На самом деле очень грустно, что мы уже заканчиваем школу. Я буду со всеми скучать, всех люблю. Татьяна Петровна на самом деле очень хорошая женщина с большой буквы. Я даже не знаю, как она нас вытерпела. Много она нам помогала. И всего этого бы не было, если бы не наши родители. Большое спасибо нашим родителям. Они тоже очень много сделали. Ну, всем спасибо. Хочу сказать, что главное в жизни — это поддержка, и поэтому я поддерживаю Александровского и Ильницкого. Хочу сказать то, что с самого начала, как я к вам пришла, все знают. Не знаю, как это сказать. Наверное, все шло не очень гладко. Мы как-то не так уж хорошо общались. Потом прошло время, и мы настолько сдружились, и у нас столько всего было в школе, столько моментов, которые навсегда, наверное, запомнятся и будут, ну, наверное, даже в сердце. И я вот буду безумно скучать просто за всеми, с кем я хорошо общалась, да и вообще за классом, за школьными нашими буднями, которые у нас сейчас были и на данный момент продолжаются. Татьяна Петровна, вам это просто за ваше терпение, за вашу любовь и доброту. В 11 классе произошло много изменений, и как и хороших, так и плохих. Сколько у нас ссор было, сколько у нас всего было, и мы это все прошли. И я безумно всем благодарна за это. И, конечно же, хочу сказать большое маме спасибо. Она меня терпит, она меня ставит. Поэтому всем большое спасибо. Кто закрывает? Я очень рад
с вами закончить этот 11 класс. И вы дороги мне, и мы очень сильно сдружились с вами. Елена Петровна, я очень рад, что вы стали моей второй учительницей и провели меня в эту взрослую жизнь. Я извиняюсь за все плохие, хорошие, там, все, за все извиняюсь, за все. И не держите на меня зла, я люблю вас всех. Спасибо большое. Дорогой мой класс, я вас очень сильно люблю, буду всегда вас ценить, всех обнимаю и желаю вам успехов дальше, чтобы в вашей жизни было все хорошо, было только счастье, удачи, здоровья, терпения и всего самого наилучшего. Татьяна Петровна, я благодарна вам, что вы нас всех терпите. Я очень рада, что вы мой классный руководитель. Я вас никогда не забуду. Я вас очень люблю. И спасибо большое родителям. Вот, низкий вам поклон. Ну, я в первую очередь хочу сказать, что я рад, что выпускаюсь с этим классом. Ну, именно в этом классе я обрел своих самых близких друзей. Познал их цену, когда мы ссорились, потом дружили снова. Хочу сказать, что я очень полюбил этот класс, несмотря ни на что. Я хочу вас поблагодарить за то, Татьяна Петровна, в первую очередь за то, что вы заранее мне предупреждали, что мне что-то грозит. Помогали мне. И уберегала, чтобы не ляпаться. Да, спасибо большое. Последний ученик, хочу просто сказать спасибо большое вам, Тяна Петровна, и вам, девочки, за то, что помогали списывать домашние задания, там, контрольные. Благодарю за вашу поддержку. Всего хорошего. Буду очень скучать. Главное, подходим к концу. И я подготовила еще пару сюрпризов для вас, чтобы немножко смягчить свои последние слова. Все, что я думаю, и все, что я желаю, вы прочитаете в этих открытках, которые я готовила для вас. Здесь я написала маленькое послание каждому. Эта открытка представляет из себя... Я пустую покажу. Эта открытка представляет из себя эмблема нашей школы. Фотографии, которой закончился фильм «Напоминание о первом уроке». И дорога из школы, которая вас провожает. Ну, и чтобы немножечко был юмор, немножко. Ну, знаете, как дети, мы прощаемся с детством. А детям положено дарить игрушки, и они верят в чудеса. Я очень хочу, чтобы вы тоже продолжали верить в это. Потому что даже будучи взрослыми, мы остаемся маленькими детьми. Вы заканчиваете в год собаки. И это замечательное животное, непременно принесет вам удачу и радость. Тот, кого я буду вызывать, это у нас лотерея. У меня здесь не просто собачки. Я, во-первых, хочу, чтобы вот эти собачки заняли через пару лет, ну, вообще-то, мальчики, вы знаете, что это за собачки, да? Да. Вот, я хочу, чтобы они были прицеплены к вашей машине. Но на самом деле в каждой собачке содержится маленькое предсказание. Вот. Я не буду читать то, что здесь написано. Это личное, и каждый прочитает его сам. Третий раз я перетасовываю, третий раз мне попадается сверху одна и та же открытка. Видимо, с этого человека я должна начать. Дима! Димочка, я хочу сказать, что я, ну, правда, боялась, когда ты пришел в 10 класс, когда мне показали список, и там был Флоренко. Я, ну, честно, я настолько, ну, вот правда, вот я отношусь к тебе как к другу. Вы не представляете себе, насколько это надежный человек. Вот
и насколько он честный. Спасибо тебе за это. И твоя игрушка, твоя открытка. Спасибо вам. Спасибо тебе. Следующая открытка твоя. Добрая, нежная, звонкая, яркая. И транжира. Ну, я не знаю, как насчет транжира. Я как раз думаю, что как раз наоборот. Я хочу, чтобы ты была счастлива и удачлива. Спасибо большое. Ага, у меня два Артура, и оба написаны Артур. Но я по первой строчке. У меня есть беленький Артур, есть черный. Я хочу поблагодарить тебя за поддержку, за твою открытость, за твою честность и за твою обаятельнейшую улыбку. Страшно. Умная, интеллигентная, красивая, талантливая. Ну, море эпитетов. Счастья тебе. Спасибо большое. Анечка. Ну, мы очень мало знакомы, но изящная, умная. И умеет за себя постоять. Ну и признавать свои ошибки тоже умеет. Влад. Ну вот, вот правда, мне очень нравилось с тобой общаться, но в те моменты, когда мне удавалось тебя поймать. И все знала 100%, когда я тебя не поймала. Ты очень хороший человек. Ты очень умный. Спасибо. Умный, хороший, честный. Так, Дарвини, Сережа, наконец я просто рядом с тобой. Я 7 лет, вот 7 лет мне захотелось. Он рос, возмужал, но все равно чистота и обаяние всегда было при тебе. Спасибо. Девона. Красивая, обаятельная и, ну вот она у меня как моя, очень, если что не так, я вот если что не так, Саша всегда мне говорила четко, вот я вот что-то не так, и Саша была у меня всегда как маяком. Здоровья, Сашенька, с удачи. И я тебе всего самого хорошего желаю. Так, у нас есть еще один Сережа. Может быть, не все и не всегда его понимали, потому как я говорю, что талант. Согласитесь, что человек талантливый. Да. И как все люди этого уровня, он не всегда себя мог раскрыть и не всегда себя мог преподнести. Будь смелее, Сережа, спасибо. Все получится. Ты сюда, моя хорошая. Кто меня поддерживал, и кто понимал, и кто на 3 шага вперед все видел, так это Лена. И спасибо тебе, Леночка, за спасибо поддержку. И чтобы ты была счастлива, и все спасибо у тебя было хорошо. Как вы думаете, кто будет следующий? Левая, правая рука. Все домашние задания. Все. Значит, я правильно тебя характеризовала. За все душа болела. Если что, и если Яна не было, сигнальный зошит у нас оставался незаполненным. Артура, да?
Катя. Катя. Почему слабо было? Правильно. Алина? Боже. Катя. Артур, Катя, Юля. Катюша. Боже. Ты же здесь, да, моя хорошая. Адреналин. Только хороший. Ну, я была готова моментами убить, а моментами расцеловать, но все равно я тебя люблю. Я даже не знаю, за что. Я на вас. Будь счастьем. Будь счастьем. Мягкий, добрый, нежный, спокойный. Данечка, видишь, как я тебя в четко готова. Да, ты не только для меня, ты для всего класса. Такой ты у нас одноклассник. Настя, ну, тоже ух. Алина. Но на 100% всегда могла положиться. Юля. Никогда не подводил. Юля. Нет, подводил. О, Артур. Артур, это... Я люблю. И как же мне тоже хотелось ему шлёпнуть, как я его так часто делала. Вчера. Последний раз было вчера. Так, ну, я очень рада, что к концу 11 класса мы уже не плачем по каждому поводу, и мы уже воспринимаем жизнь так, как оно должно быть. Смотрим честно, мы и вообще очень нежная, добрая, ласковая девочка. Алина, но я хочу сказать, что эти слова точно так же подходят Юле Борисовой, потому что она точно так же человек, который надо учиться что себя показывать, демонстрировать. Пусть бы, потому как ум и скромность, и вместе с этим широкой души человека. Ну и мой лидер, генератор идей. Двигатель! Как вы думаете, кто? Юля. Всего хорошего тебе. Двигай, генерируй, дерзай. Ну и одна осталась, но я все равно ее приготовила. Я надеюсь, что мы с ней увидимся, с Дашей. Потому как незримо, но она тоже была нашим одноклассником. Ну а теперь мы подошли совсем-совсем к концу. Я перед тем, как сказать совсем последнее слово, хочу закончить притчей. Я хочу рассказать вам одну притчу. Один мудрец однажды собрал своих учеников, поставил перед ним сосуд пустой, вот, и наполнил его крупными камнями. Он спросил своих учеников: «Скажите, сосуд полный?» Мы сказали: «Да». Тогда учитель взял камни поменьше и поместил эти камни тоже туда. Сосуд тоже оказался полным. Тогда он взял песок и всыпал. Песок тоже всыпался туда и заполнил щелочек. После этого учитель сказал: «Большие камни – это ваш любимый человек, это ваша семья. Это ваше здоровье. Это самое главное в жизни. Именно это наполняет жизнь. Мелкие камни – это работа, дом, песок. Все остальное в жизни – это песок. Поэтому берегите свои большие камни. Именно они вас держат за жизнь. Именно они вас поддерживают. И вы живете именно ради ваших любимых, вашей семьи, ваших друзей. А
остальное, наряды, есть новый телевизор, новая машина. Это все песок. Это проходящее, которое стечет после первого дождя. Ну вот. Crazy back.
хто прийшов підтримати і порадіти за наших дітей в такий щасливий для них день. Вручення атестатів про повну загальну середню освіту. Урочиста підрада з нагоди вручення атестатів про повну загальну середню освіту оголошується відкритою. Рішення педагогічної ради від 22 червня 2018 року, протокол номер 14, за результатами навчального року зовнішнього незалежного оцінювання, в тому числі і державної підсумкової атестації, наказую випустити учнів 11 класів зі школи і видати атестати про повну загальну середню освіту. Благословення батьків та вчителів візьмемо. Прагнемо до найкращого. Успіх, особисті перемоги, реалізація задумів, творчі плани стануть запорукою знань, отриманих в школі, капіталом безцінним, що допоможе нам у житті. Випуск 2018! Вот і послідовність.
небой твоей любви. Высохли утром и улетели в небо тетрадок стаи. Школьный выпускной, школьный выпускной, все, о чем с тобой тогда мечтали. Ты помнишь, провожал тебя домой. Мы вместе до утра с тобой пропадали. Школьный выпускной, будет нам теперь лишь только сниться. Как жаль, что этот день для нас с тобой уже не повторится. З давніх давен люди піднімали голову, спрямовуючи свій погляд у зоряне небо. Он велика ведмедиця, он шумацький шлях, а он пролетіла в небесній глибині комета, а он загорілась нова зірка. Головне – не загубитися у цьому космічному небесному просторі. Нічною порою вдивляюся в небо, десь там, у ясній далині. Мені усміхається лебідь зірковий, і космос співає мені. Для нас, випускників, впродовж 11 років була рідна школа, рідні вчителі. Сьогодні ми разом з вами відправимося в подорож по цьому зоряному небу. Покажемо, якими сузір'ями ми мандрували, аж поки не отримали атестати. Червнева ніч у зорянім намисті, ще поруч казки і дитинства береги. Та манять загадковістю величною, дорослості яскраві маяки. Як швидко збігли вересневі ранки з тим першим дзвоником, що кликав на урок. У пам'яті залишиться назавжди дзвінок останній і квітучий травень. З дитинства в юність перший крок. Как хорошо быть молодим, верить, любить, оставаться таким. Но очень важно одно лишь понять, что ни минуты нельзя потерять. Стать чемпионом или певцом, мир посмотреть и построить свой дом. Песню сложить, на вершину взойти, остров открыть или друга найти. Жить, творить, давай скорее много, мы с тобой успеем, мы давно уже не дети, и за этот мир в ответе. Инженер и математик, нас на все с тобою хватит, и военный, и филолог. Мир твори, пока ты молод. Как хорошо быть молодым, верить, любить, оставаться таким. Звездам стать ближе, спуститься на дно, слабым помочь или сняться в кино. Если силен ты, ловок и смел, если увидел жизненный цель, значит вперед на благо земли. Ведь будущих дней только мы короли. Жить, творить, давать скорее много, мы с тобой успеем, мы давно уже не дети, и за этот мир в ответе. Инженер и математик, нас на все с тобою хватит, и военный, и филолог. Мир твори, пока ты молод. Подорож починається із сузір'я, без якого неможливе саме існування рідної школи. Є в нашому космосі людина, яка знає кожного нас в лице і поіменно. Вона знає, що потрібно зробити, щоб наші досягнення засіяли, а не гаразди зникли. Головною найяскравішою зіркою нашого шкільного небосхилу є Лінник Лариса Володимирівна. Директору школи – честь і хвала. Директору школи – дружнє ура. Директора в школі усі поважають. Важку ціну праці не всі, мабуть, знають. Директор – порадник і просто учитель людської душі, знавець просвітитель. Що заплановано було, усе зробили. Хоч і затрачено енергії багато, та основне – дітей учили і любили. Щодень у школі – це робота і свято. Тож дякуємо щиро за роботу, за свято, що в душі жило щоденно, і за порядність, мудрість і турботу, яка йшла від вас до нас натхненно. Незамінними помічниками нашого директора є його заступники. Їм головне – порядок у школі, а все, що інше – суєта. Коли по класах і коридорах, і дисципліна, і чистота,
то вчителя на курси терміново, то знову хтось уроки прогуляв. Змінився розклад, на сьогодні знову. Ну як тут будь, ніхто це не чекав. Шановні наші, Валентина Григорівна, Любов Васильівна, Світлана Васильівна, Марія Петрівна, бажаємо вам міцного здоров'я, витримки, творчої наснаги та визнання серед колег. Прийміть наші щирі вітання та подяку за вашу таку нелегку працю. Когда настанет тот миг, когда из школы мы должны уйти, когда настанет тот миг, тот час, когда придется жить без вас, нелегкой дорога отсюда покажется нам, но все же минуты исчезнут, прощаться пора. В школе мы до свидания говорим сейчас. Пожелай на прощание счастья в добрый час. В школе мы до свидания говорим сейчас. Пожелай на прощание счастья в добрый час. Ну що ж, здається, справді все. Закінчилися уроки, і їх більше не буде ніколи. Як дивно звучить це слово «ніколи». Будуть інші життєві уроки, а цих, шкільних незабутніх, не буде. Вони відійшли, відлетіли, залишився лише спогад. Відлетіло і наше дитинство. Так, минуло наше дитинство тихо і непомітно. В пам'яті залишилися перші літери, перші слова, мелодійний дзвінок і ніжний голос першої вчительки. Дитинство, ти минуло, але в наших серцях ти залишишся яскравою зіркою, що світитиме нам все життя. Тож полиньмо в дитинство, погляньте, ось воно. Тоді все було вперше. Перший клас, перший зошит, у якому написали перше слово – мама. Перша парта, за якою сидів перший шкільний друг. І, звичайно, найвродливіша, найрозумніша та найдобріша вчителька – наша перша шкільна мама. Перші вчителі були тими людьми, які маленьких розгублених дітлахів перетворили в школярів. Відкрили для нас неповторний світ знань, світ навчання. Ви – скульптори наших душ. Років неповторний дивосвіт, і ваших слів живе зоріє згадка. І нині вдячні шлють для вас привіт уже дорослі хлопчики і дівчатка. Хоч проходять літа, хоч минають літа, та для нас, як тоді, ви й тепер молода. Не забути той час, як прийшов і в перший клас, як уперше в той день ми побачили вас. На синіх вікнах райдуга повисла. Вона до школи кличе мене знов. Учителю, ви перша наша пісня, як пісня птаха з гомінких дібров. Усміх щирий такий, ніжний дотик руки. Ви наставник для нас, ми ж усі першачки. Ви в нас добрі були і навчали нас так, щоб ми гарно вели першу букву і знак. Ми зізнатися хочемо вам у цей час, люба вчителько наша, ми любимо вас. Букетиці, як в той далекий ранок, ми хочемо піднести вам і стати мовчки на привітний ганок, бо серці вірять більше, ніж словам. Первый школьный наш день помним мы, как вчера. Вы явились, как свет и как лучик добра. За руки вы взяли нас, повели с собой в класс. И настала тогда, милой школы, пора. За руки вы взяли нас, повели с собой в класс. И настала тогда, милой школы, пора. Вы учили дружить и любить и прощать. Мы могли вас, как мам дорогих, обожать. Не забудем никогда ваши добрые глаза. Разрешите о любви вам сегодня сказать. Не забудем никогда ваши добрые глаза.
Разрешите о любви вам сегодня сказать. Все. Не забудем мы ваш самый первый урок. Хоть уходим сегодня за школьный порог. Вам терпения и сил на учительском пути, чтобы сына своего привести к вам смогли. Вам терпения и сил на учительском пути, чтобы сына своего привести к вам смогли. Пам'ятаєте ту мить, коли ви з теплих і лагідних рук першої вчительки перейшли до середньої школи з безлічі кабінетів та вчителів? Коли не сміливо, але з горстю ставали, як то кажуть, на крило, і відчували себе майже дорослими, навчаючись вже аж на третьому поверсі. Так легко було заблукати, але ми впорались, бо нашим компасом, нашим рятунком були рідні вчителі. Легкокрилими птахами пролетіли шкільні роки, і ось настав той хвилюючий час, коли ми виходимо за шкільний поріг. Нам радісно і водночас сумно, бо це мить прощання з усіма вами, з вчителями і друзями. З почуттям глибокої вдячності ми будемо згадувати рідну школу і вас, наші наставники. Адже ви не тільки навчали нас, а й намагалися виховати добрими, чесними, справедливими. Ви запалили на небосхилі для кожного з нас зірку. Чому ж, учителю, ти посмутнів? Ховаєш сльози, щоб ніхто не бачив. Ти ж сам трепляче нас сюди привів. Шляхи в майбутнє зорями позначив. Така вже доля, вчителю, твоя. Зустрітися, аби згодом розпрощатись, і з серця в серце перелить добро, і учителем навіки залишатись. Шановні вчителі української мови та літератури, Олена Олександрівна та Людмила Олександрівна, на школі ви любили і мови рідної навчили, щоб ми в свої 17 літ йшли українцями у світ. Тож дуже вдячні вам за мову, ліричну, милу, світанкову. Ми понесемо мову в світ, а вчителям палкий привіт! Шановні Надія Іванівна, Любов Васильівна, Надія Віталівна, вчителі російської мови та зарубіжної літератури, знавці Шекспіра, Гьоте, Конан Дойля, нехай частіше посміхається вам доля, щоб ви не лише в віршах і піснях скрізь побували у чужих світах. Шановні вчителі англійської мови Тетяна Петрівна і Надія Сергіївна, ми іноземну мову теж вивчали, щоб розмаїтті світу не пропасти. Бо іноземну мову треба знати, щоб добре слово другові сказати, який живе за сотні довгих миль, і мова в нього інша, інший стиль. Життя одне, і нас коли зведе, від цього ти не дінешся ніде. Тож так важливо знати різні мови, тоді життя приємне і чудове, бо розумієш все і вмієш сам сказати. Слова не треба в словниках шукати. Учителям ми вдячні безкінечно. Прийміть подяку і любов сердечну. Шановні вчителі математики, Ольга Миколаївна та Надія Васильівна, нас математики навчали, щоб ми усе прорахували. Що множити, а що ділити, і як у складному світі жити. Любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно, от щирість і щедрість додавати, а зло від серця віднімати. Як нам це понять, чим боль унять? Но уходить сегодня надо, кто нас будет учить, как дальше жить? Больше не будет вас рядом, мы помним каждый урок у вас, любимый школьный наш класс. Нам доброты вашей не забыть, всегда вас будем любить. Даже если мы уйдем, вернемся в школу вновь, каждый ведь из нас вас ждет и помнит. Навсегда нам в сердце вы оставили любовь. Даже если мы уйдем, вернемся мы домой. Почнемо так робити,
то правильно ми будемо жити. Чудово, здорово і ясно. Тож буде все у нас прекрасно. За це ми вдячні вчителям. Від нас уклін доземний вам. Шановні вчителі хімії Наталя Сергіївна та Тетяна Петрівна, хімія – наука і складна, і цікава, бо присутня всюди, будь це сталь чи кава, чи листок зелений, чи роса у полі. Ось таку науку ми вивчали в школі. Сил не шкодували, так її вивчали. Тож багато дуже в світі ми пізнали. Часом програвали з нею у двобої. Та знання чималі несемо з собою. Із науки пізнання ці дрібні, та в житті людини кожної потрібні. Вчителям хорошим вдячні ми всі щиро. Зичимо щастя, успіху і миру. Шановна Валентина Володимирівна, фізика, наука в світі необхідна. У житті людському дуже всім потрібна. Без знання законів космос не злетіти, через річку бистро міст не спорудити. Дякуємо щиро за шкільні уроки, хоч чимало з нами мали ви мороки, та прийміть подяку і вітання чемні за уроки в школі і слова натхнені. Шановна Валентина Григорівна, яка земля чарівна, просто диво. Ми ж люди на планеті голубій. Живемо тут комфортно і щасливо, хоч зоримо у небі, будучи на ній. А в школі географію вивчали, що добре знати, що навколо нас. Материки, моря, ліси, канали, і гори, і ріки, і різні ери, і час. Захоплива наука, що й казать, казковий світ, хоч пиши вірші, учителю, що світ дав нам пізнати. Спасибі, щирі-щирі від душі. Шановні вчителі біології, Наталія Сергіївна та Тетяна Петрівна, навколо нас природа наче казка, рослини і тварини й дивосвіт. В природі є добро, любов і ласка. Про це дізнались ми з маленьких літ. А ще є світ невидимий для ока. У цих істот іде життя своє. Їх поведінка іноді жорстока, але у світі кожному своє. Та створене в природі все, щоб жити. Радіти сонцю, дощику й теплу. Людина в світі, щоб добро творити. Усі часи протистояти злу. За цю науку вдячні ми сердечно учителям, що вчили доброті. Уроки ваші в серці безкінечно. І вас ми не забудемо в житті. Шановні вчителі історії, Ольга Степанівна та Ніна Іванівна, історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для того ми історію вивчали, щоб краще рідну землю нашу знали. А як пізнали, серцем прикипіли, для себе цілий всесвіт враз відкрили, якого роду племені ми діти і як нам далі в світі жити. Тож за науку вдячні ми без меж, історикам вклоняємося теж. Швидко плинув час, рік за роком і дорослі ми. Сумно й весело, та позаду вже шкільні роки. Нас навчали, що прагнули до знань і я йти. Йти до мрій своїх, хоч бувають нелегкі шляхи. Хоч бувають нелегкі шляхи. Позаду вже шкільні роки. Ми будем пам'ятати шкільні роки. Наставникам ми завжди вдячні будем. У кожного в житті своя дорога. Та нашу школу не забудем. Ми вдячні вчителям за основ здоров'я Ніні Івановні та захисту вітчизни В'ячеславу Віталійовичу та Олені Олександрівні. Хто ці предмети знає, той здоров'я має. І не тільки силоволі вони в нас виховують, але й загуртовують, вчать вітчизну захищати, добрими людьми ставати. Шановні вчителі трудового навчання Надія Іванівна та В'ячеслав Віталійович, людина і праця, як сіамські діти, нізащо їх не можна розділити. Труд без людини просто не існує. Людина ж без труда життя марнує. Тому до праці ви привчали нас у школі. Трудились ми в майстернях і у полі. Навчилися чогось таки робити. І буде легше нам у світі жити. Спасибі вчителям за працю і натхнення. Ми в праці бачимо наше сьогодення. Щира подяка вчителям інформатики Наталі Володимирівні та Тетяні Михайлівні. Інформатика – складна наука. Хтось із учнів її любить, а для когось вона мука. Та в житті, як не крутись, без неї нам не обійтись. Щоб предмет ваш добре знати, багато треба працювати. Шановні вчителі фізичної культури,
Олег Олександрович, В'ячеслав Віталійович, Олена Олександрівна. Хто у школі найпруткіший і бадьоро виглядає? Дітей щоранку на зарядку виганяє. Кроси, біг, стрибки, змагання. Лише мужнім це під силу. Вчителю фізкультури учнівські вітання і побажання щастя щире. Шановні вчителі художньої культури, Ольга Степанівна та Наталія Сергіївна, на уроках руки в фарбі, пензлі, скрісті олівці, намалюй, може, барбі, квіти, дивні корінці чи будівлі, стиль бароко, ріки, що течуть широко, танки, кораблі, авто, поїзд, літаки, метро. На папері оживають наші мрії і думки, чи реальні, чи незнані, нерозгадані світи. Ми дякуємо всім вам щиро. Кого здоров'я, друзі? Працює хто на освітянській ниві, то навчальною частиною керує, хто розпорядження директора друкує. Кого здоров'я, друзі, наше так турбує, хто безліч книг у голові тримає, знайти потрібне завжди нам допомагає, щоденно одяг хто пильнує, духмяність булочок дарує. Що ж можемо в святковій ейфорії учителям сказати щиро знов? Спасибі за дитячі світлі мрії. Подяка вам, шановні, за любов. Разбросали свой пух, тополя по траве облака. Полетели облакам высоко, ведь не понять, как мы быстро с тобой повзрослели. Важный день, новый шаг, выпускной, мы волнение не скроем. На лицах шар воздушный сорнет и над землей школьный двор в облаках растворится. Шарик рвется в полет, вроде что тут такого, отпустить навсегда беспокойную нить. До свидания, любимая школа, обещаю тебя не забыть. Не забыть никогда силу доброго слова, как учились мечтать, как мечтали любить. До свидания, любимая моя школа, обещаю тебя не забыть. Не забыть этот двор, этот класс, где нам парты казались большими. Знаешь, доброе детство и не раз нас захочет вернуть ностальгия. Здесь все те же гудят тополя, за собою зовет теплый ветер. И такие родные здесь стоят, нам с тобой незнакомые дети. Шарик рвется в полет, вроде что тут такого, отпустить навсегда беспокойную нить. До свидания, любимая школа, обещаю тебя не забыть. Не забыть никогда силу доброго слова, как учились мечтать, как мечтали любить. До свидания, любимая моя школа, обещаю тебя не забыть. Здається, зовсім недавно ми повернулися з літніх канікул. Загоріли, відпочили. Повні сил. Все було, як завжди. Тільки ми тепер у школі були найстаршими, найдорослішими і найрозумнішими. Як завжди, ми перездавали, переписували, рішали, відповідали, прогулювали. І здавалось, що так буде завжди. Та рік пролетів надзвичайно швидко, і прийшла пора тестів та іспитів. Нам довелося зібрати усі свої сили, усі набуті знання та уміння і неабияку витримку. В голові карколомним калейдоскопом пронеслись літературні герої та історичні дати, математичні рівняння та фізичні формули, хімічні реакції та біологічні досліди, незрозумілі іноземні слова та спортивні нормативи, а також безліч цікавих акцій, конкурсів і змагань. І поруч з нами завжди був один помічник. У
мистецтві людину, яка веде творчий клас, називають майстром. У спорті того, хто готує команду, називають тренером, а в театрі – режисером. А в школі цю людину можна назвати опікуном, другом, адвокатом, психотерапевтом. Мова йде про людину, яка збагатила наші серця, освітила їх іскрами добра, завжди розуміла, підтримувала нас усі ці роки. Рідні наші, Валентина Григорівна і Тетяна Петрівна, жодними словами не передати наших почуттів до вас, нашої любові і нашої вдячності вам. Ви – наші вітрила, що дають нам наснаги долати всі перешкоди, йти далі, незважаючи ні на що. Хто навчав, наставляв, хвалив і радів разом з нами. Хто навчив нас не зупинятися на досягнутому. Хто, не жаліючи себе, вкладав у нас не тільки знання, а й душу. Хто усі ці 7 років щодня зустрічав нас, а тепер назавжди пам'ятає вже. Це, звичайно, наша друга шкільна мама, класний керівник. Це до них ми бігали з нашими проблемами та негараздами. Це з них ми цілі уроки не зводили очей. Це їх ми любили так, як люблять найріднішу людину. Це їх тихий, ласкавий голос хочеться чути знову і знову. Як діточок рідних, ви любили весь клас. Ви вистачало терпіння, сили і сміливості вести за собою, щоб кожен з нас тримав в руках гордо свій атестат зрілості. Власний керівник, ну що казати, слів не вистачить, щоб про неї все було. Бо вона – це друга наша мати, де суворість разом і тепло. А тепер стоїть із нами разом, і сльоза бринить у неї очах. Бо прийшла пора прощатися із класом, проводжати діточок. Сьогодні ми дорослі і поважні, виконуємо ваші настанови, бажаємо в труді досягнень справжніх, бадьорості, натхнення і здоров'я. Бажаємо, щоб ті, що завтра прийдуть, навчались добре, вас не нервували. Дозвольте вам подякувати щиро за те добро, що ви нам дарували. Дорога і любима наша Тетяна Петровна, сердечно благодарим вас за проявленную доброту, за постоянный оптимизм, за крепкий характер, за то, что вы были идеальным человеком с хорошим характером. Спасибо вам за эту поддержку. Спасибо вам большое за то, что вы нам дали интересную школьную жизнь, легкую учебу, увлекательный досуг. Все мы будем на протяжении всей жизни, наверное, помнить все эти 7 лет, проведенные вместе с вами. Конечно же, мы хотим приходить к вам и почаще, чтобы, конечно же, вспоминать все эти прошедшие года и, конечно же, сегодняшний выпускной. Хотим вам сказать большое спасибо, и все эти слова сегодня для вас. Зал, подпеваем! Безумный мир наш создан для тебя.
переполняют эмоции. Но спасибо вам, мои родные. Я жизнь живу недаром. Закрываем за собой двери, за которыми остаются 11 школьных лет. Впереди непокоренные вершины, новые открытия. Не каждая тропка окажется гладкой. Не все испытания будут легки. А жизнь лежит перед вами, как тетрадка, в которой еще нет ни строки. Всегда помните, ребята, что человек – это самое гордое создание природы. Ему покорилась земля и небо. Пусть ваши руки будут руками Созидателей. Запомните, ребята, этот миг. Запомните этот день. Сегодня ваш звездный час, которого так долго ждали. И мы с Валентиной Григорьевной желаем вам не только успеть загадать свое желание, но поймать свою звезду и удержать ее в руках. А життя – це робота і диво. В нім печалі і радощі є. Ідіть впевнено, вперто, сміливо. Вибирайте найкраще своє. Любов і злагода панує. І достаток повниться щораз. Щоб ви добра мали багато, а доля квітла, наче сад. І щоб на вас із неба падав лише щасливий зоріпад. Божого вам благословіння, вірних друзів, наснаги, оптимізму і невичерпної енергії. Щасти вам у всьому, в добру путь! Від першого дня нашого народження поруч з нами були найкращі, найрідніші, найпотрібніші люди – батьки. Вони були з нами в хвилини радощі і печалі, в миті успіху та невдач. Вони – наш чумацький шлях. І тільки завдяки їхній святій любові, їхній підтримці, ми могли підійматися вище і вище, мандрувати від сузір'я до сузір'я. В житті у нас є дві людини. Немає і не буде їм заміни, бо це вони. Це мама і тато. Така в них доля нас чекати. На кожну звісточку і слово «вони» – це вцілення любові. На те, що ми щасливі будемо і найріднішим в світі людям, дамо ми радості хоч трохи за їх тяжкі батьківські роки.
Спасибі, матусю, за ночі безсонні, за лагідні серця і мудрість буття. Без тебе, рідненька, не було б ні сонця, ні радості, щастя, не було б життя. Спасибі, матусю, за те, що зростила, що ласку, любов віддавала мені, за те, що дорогу в житті ти відкрила, вклоняюся низько тобі до землі. Ніхто з людей не любить так, як мати, ніхто не пробачає, як вона, їй перед Богом ще за нас відповідати, а ми й не бачили, що в косах сивина. Що руки погрубіли від роботи, що зморшки впали на ясне чоло, але не зменшились душі її щедроти, і серце таке ж юне, як було. Всі наші долі нею пережиті, її біль дітей, немов би власний біль. Її повчання, як волошки в житті, а наш характер, як надутий жміль. Її пісні, немов вечірні зорі, мережили нам безтурботні сни. І коли снігом заміталися на дворі, були нам, мати, квіткою весни. Тож хай не в'яне материнська доля, хай не змовкає пісня на устах. Шануйте матерів, це Божа воля, вони ж свої нам віддали літа. Найсвятіші молитви, що йду до Бога, це твої, матусю, коли я йду в путь дорогу. Найрідніше близько чей, що впав сльозою, бачу я, коли прощаюся з тобою. Хоч позве мене життя у світ далекий, хоч і ти серед чужих, ой, як нелегко. Пісня мами на в душі моїй лунає, пісня мами оберіг чужому краю. Я завжди, де б не була, спішу додому, та мою розів'є тугою у тому, ніжна посмішка очей, що так чекають, і у неба лиш добра мені благають. Словечко хочу мовити за тата, бо він мені порадник, захисник. Він так мені розказує багато, і я до бесід щирих дуже звик. Мій тато, хочу я тобі сказати, ти серце дуже дороге, мій тато. І хоч роки невпинно пролітають, то з пам'яті вони не витирають. Те, як з тобою яблуки зривали, як біля хати щиро розмовляли, твої поради, щирість, доброту, твою любов, душевну теплоту. Як перемогами моїми ти пишався, як сльози щастя заховати ти старався, щоб ніхто не бачив і не знав, що в серці в тебе, як переживав. Спасибі, любий, за підтримку твою, за щирість, за очей твоїх тепло. Я серцем буду, таточку, з тобою, де б я не була, де б життя не занесло. Молитві, рідний, Господа благаю, хай від біди тебе оберігає, щасливу долю хай тобі несе, я ж низько поклонюсь тобі за все. За всі поради, щирість, доброту, за серце твого світла теплоту, мій тато, хочу я тобі сказати, ти серцю дуже дорогий мені. За всі поради дякую, мій тато, за світло твого серця теплоту, і щиро хочу я тобі сказати, люблю тебе, мій тато дорогий. Батьки мої, я знаю, ви довго молилися Богу, щоб синові й доньці він долю щасливо послав, коли проводжали в дорогу, де плакало сонце між квітів і трав. Я світ обійду, і своїми руками збудую щасливе життя. І пісня, і слово, що лине від мами та батька, омріяним зробить моє майбуття. Лиш для вас я душою пою, без лжи і корисних причин. Я без вас не умею любить, этот мир мне без вас не любим. Словно звон колокольный во сне, голос мамин до боли родной, греют мысли всегда о тебе. Самый лучший отец, потому что мой, мы рядом с вами навсегда. Забудем все ненужные слова, лишь сердце и душа, взгляд и тишина, объятия крепче и любовь. Мы рядом с вами навсегда, как солнце, свет, воздух и вода. Еще раз повторим, за все, что есть у нас, мы вас благодарим. Не прошу я у жизни добра, вы добром воспитали меня, и оно запеклось на душе, это словно живая вода. Этот мир так жесток и раним, но есть место правам и мечтам, и мы стали на путь вместе с ним. Благодарны за все только вам.
рядом с вами навсегда. Забудем все ненужные слова, и сердце, и душа, взгляд и тишина, объятия крепче и любовь. Мы рядом с вами навсегда, как солнце, свет, воздух и вода. Еще раз повторим, за все, что есть у нас, мы вас благодарим. Лишь для вас я душою пою, без лжи и корыстных причин. Я без вас не умею любить, этот мир мне без вас не любим. Вантажна мить, випускний вечір. Тісним стає шкільне подвір'я, а в грудях щемливо тріпочеться серце. Може сумувати і не варто, бо спів і дитячий сміх ще не раз залунають у шкільних коридорах. Ще не раз хтось сідатиме за парти, і щороку школа прощатиметься зі своїми випускниками. Тому хочеться помовчати, вгамувати хвилювання, бо ступаємо на місток майбутнього. Відчуваємо прощання зі школою, бо для нас останній цей випускний вечір. Щоденник закрито назавжди, портфель спорожнів без книжок. Прощальну пісню для нас особисто уже проспівав наш дзвінок. І ось настав прощальний час, а серці радість, смуток і тривога. Сьогодні школа проводжає нас у самостійну нелегку дорогу. Відлетіли, літають птахи, відшуміли снігами і грозами, і колишні дівчата та хлопчики стали зрілими, стали дорослими. Сьогодні отримали ми атестати, і з рідної школи пора відлітати. Зірки і планети свої відкривати, і власну космічну орбіту шукати. А клиночки шепочуться з липами, і зірки підбадьорюють нас. Із шкільного гніздечка ми випали, всіх чекає нас зоряний час. Кличуть світ на стежини незвідані, по яких доведеться пройти. Але дружбі шкільні всі ми віддані, і не забудемо ніколи в житті. Школу нашу сьогодні покинемо, класу скажемо дружно привіт. Розійдемось потроху, полинемо, мов на крилах, цей зоряний світ. Час пройде, і колись пригадаємо, як учились у школі і росли. Прощавайте, уже відлітаємо, ми тут разом щасливі були. Я хочу запомнить навсегда этот день. Были одноклассниками мы столько лет. А теперь все мы расстаемся, пора прощаться. Да, писали повесть о школе, мы стали взрослыми, мы людьми, детство наше стой. Побудь еще со мной. Вспоминать мы будем еще не раз нашу школу и весь наш дружный класс. И душой сюда стремиться будем снова и снова. Зазвенит звонок своей трелью маня, на урок зовет он уже не меня, за собой вперед. Новая жизнь зовет, спектакль окончен, гаснет свет и многоточий. Давно хотел, совершив немало в этой жизни дел. Не порвем мы наши нити дружбы, связь со школой. Встретимся с друзьями еще не раз. Ведь недаром дружным зовется класс, но нам, увы, пора. Со школьного двора спектакль окончен. Гаснет свет и многоточий больше нет. Останови музыку, спектакль окончен. Хэппи-энд.
громко. Спектакль окончен, гаснет свет, и многоточий больше нет. Останови музыку, спектакль окончен.
любила дядю в детстве, мама. Дядя вырослил обиду в экран. Теперь ему рука плескает кан. И весь калифорнийский берег. И вот решает он с весны до весны, какие спецэффекты нам суждены. А нам бы лишь смотреть чужие сны. Но почему я им не верю? А чего же им не верю я? Columbia Pictures не представляет, как хорошо мне с тобой бывает. Columbia Pictures не представляет. Без тебя мое сердце страдает. Columbia Pictures не представляет. Я уверен, что фотография получилась. Аплодисменты еще раз погромче, ребята. Ну, наконец-то, можно уже теперь предложить всем нашим гостям располагаться в сегодняшнем зале. Сегодня будет огромное количество в сторону каких-либо реверации, вплоть до аплодисментов и поздравлений. Ну, а самые первые слова, конечно же, скажет классный руководитель. Чуть-чуть немножко спал напряг. Я правда, я переполнена эмоциями, я до сих пор под впечатлением вашего выступления. Это было нечто. Я хочу сказать, что у меня действительно не было такого выпуска. Я уже вам говорила, вам в машине. Не было такого азарта, веселого, доброго, открытого, верного, надежного, экстравагантного, сумасшедшего. Ну, в общем, замечательного. И я хочу поблагодарить родителей. Спасибо вам большое. И низкий вам поклон за то, что вы настоящие родители. За то, что вы подарили миру таких замечательных детей. Дай вам Бог всем здоровья, счастья, успеха, и чтобы у моих детей все было хорошо, на высшем уровне. Ура! Конечно, все есть, они как заказывали. Давайте все вместе сдвинем бокалы, едино тарели, пусть раздастся звон этих самых бокалов. За всех этих следов и, конечно же, с выпуском у вас 2018. Какие любимые наши дети! От всего сердца поздравляю с окончанием школы. Хочу пожелать, чтобы дорога во взрослую жизнь вела вас по цветущему саду. Чтоб карета жизни стремительно извините, я чуть-чуть переживаю. Мало быть. За каждого из вас по жизни. Нет, собственно. Я вас люблю, целую и желаю, чтобы у вас всегда все было классно, четко. Так и будет. Да, на все сто. Все вместе, принимая бокалы, наконец-то можно продолжать сегодняшний вечер. Надо, как в фильме, вижу цель, не вижу препятствий. Вот если будет так, все будет хорошо. То есть вот, настроился, вижу цель, нет препятствий. И кого? Я вам желаю, как все будет. Обижайтесь,
объясни, ребят, давайте поверим. Я, например, очень хочу сказать большое спасибо нашим родителям, которых мы безумно любим. Мама, я тебе вообще говорю спасибо, я тебя очень сильно люблю. Спасибо большое вам за все, за то, что вы для нас сделали, за этот вечер шикарный, за ваши подарки, за ваши слова искренние, которые вы нам подарили сегодня. И, блин, просто спасибо вам за все. Вы нам подарили жизнь, вы нас воспитали, вы сделали с нас людей, ну, да, человеками. Вы сделали нас людьми, которые, я надеюсь, что мы в дальнейшем все сможем дойти до своей цели, то, что мы хотим, то, что мы будем любить, ценить и дорожить этим. Я вас всех очень сильно люблю. Спасибо вам огромное, родители. Тоже очень хочу сказать большое спасибо родителям. И, конечно, простите, что реально мы со своими принципами были против всего, но мы все равно настояли на своем. И мы теперь до конца будем понимать, что вы правы во всем. И мы, конечно же, ждем вашей поддержки и поддерживаем вас. Спасибо большое нашему классу. Мы реально были сегодня самые лучшие. Мы лучше всех поздравили тебя, Петровна. Тебя, Петровна, мы вас лучше всех! Спасибо нашему классу. Мы были очень дружны, хоть и эти 7 лет каждому дались по-своему сложно. У нас были и ссоры, и примирения, но все равно спасибо большое. Я не знаю, сейчас я иду с улыбкой, и сейчас мне как бы, ну, мне все устраивает, спасибо вам большое, и надеюсь, вы никогда этого не забудете. Thank you.
самом деле я сегодня очень волновался перед всем выступлением, но все прошло очень классно. Мы выступили очень хорошо. Я очень рад, что закончил эту школу именно с этим классом, именно с этими людьми, именно с классным руководителем таким. Честно, я вас очень всех люблю. Надеюсь, мы будем видеться намного чаще, чем каждый день. Каждый день будем видеться, собираться, это было бы неплохо. И я надеюсь вообще, что вы все поступите. Мы сдали ЗНО, это самое главное. В общем, всех люблю. Thank you.
всех наших выпускников, для того, чтобы не останавливаться ни на секунду. Давай танцуй! Они все школы где? Что молчит Чина? Заря! Что хорошо, давай, кричи больше! Разум горит, дух ходит, тело снова просыпается. Родители, приходите к нам на горстол, не уходите далеко, уходите сюда поближе, здесь много золота. We'll be right back.
Кстати, дамы и господа, смены весьма аплодируем. Еще одни, давайте, детей. Молодцы, братья, вы парни пошли, Батя! Это грустная песня любви, но здесь мы ее не будем. Вот такая вот веселая песня. Здорово, веселая песня, да. Ребята, активнее, ноги бронзи, ноги пошли. Весна аплодирует наши мальчишки, они молодцы просто. Посмотрите, какие крутые движения. Девчонки, ваш выход, поехали! Девчонки, наступайте на парней, да, можно это делать! Катенька, ты можешь следующую девушку вытаскивать? А можешь сама показывать движение? Семейся! Парни пошли, парни! Отлично! Это настоящий рок-н-ролл! Родители в шоке, аплодируют все вместе! Это финал конкурса «Танцы МС». Только класс, ноги пошли! Спасибо, парни, девчонок, аплодисменты. Девчонки, спасибо, мальчишки пошли. Извечная ваша песня, самая лучшая, под которой только можно пусто двигаться и ничего не делать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Посмотрите, какие танцевальные па-крутые у наших пацанов. Take your money, take away. Молодцы, ребята, девчонки, давайте, ваш выход. Девчонки, пошли. Можно выступать, девчонки, вы знаете, чем брать мальчишек. Девчонки, молодцы, стоп! Девчонки, мальчишки пошли! Поехали! 3 o'clock, 4 o'clock, rock! 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock! Ребята, рвите до запчасти! Поехали! Ноги работают! Все настоящие! Rock'n'roll! Аплодисментов зрителей. Молодцы, ребята, девчонки, ваш выход. Девчонки. И все-таки все смешалось, ваши аплодисменты в доме Облонских, да? Ребят, вы знаете, помолчите, все, стоп. Очень сложно определить все-таки, кто был лучшим, я вам скажу честно, и объясню даже почему. Во-первых, потому что все смешались в результате. Это первое. Во-вторых, в любом случае, ребята могут сказать, что девчонки были лучше, они пластичные от рождения. Девчонки могут съехать, что ребята более сильные физически от рождения. Аплодисменты, кстати, ребятам, которые тоже старались. Ребята, девчонки, сегодня в финале я дам вам возможность почувствовать себя наоборот.
Я бы, конечно, сказал, что обе команды были лучшими аплодисментами. Но... Поехали. Ребята, поддержка должна быть громогласная. Громкие аплодисменты. Аплодисменты всему этому классному флешмобу.
и нашего родителя, самого лучшего, который сегодня подготовились даже настолько, что готовы были раздуться. И чтобы ваши мечты исполнились, ну хотя бы на 99%. Идея! И еще хочу сказать большое спасибо классному руководителю Татьяне Петровне. Спасибо, родительское, спасибо большое вам. Потому что только совместными нашими усилиями мы достигли такого результата. Из наших детей выросло то, что из них выросло. И надеюсь, что ни одному из родителей не стыдно за наших детей. Большое спасибо. Ну, я хотела сказать, что мы вас всех любим, гордимся вами, всеми вами. И желаем вам всего-всего самого лучшего, чтобы вы добились успехов, и все у вас было хорошо. И все говорили, что детство прошло, мне не очень удалось сочинить стих. Но смысл я вам могу передать, что все говорят вам, детство прошло, а я вам говорю, детки, вы меня слышите? Да. Что оно вернется вновь. С улыбкой, с радостью, слезами, разбитыми коленками, с уроками, с двойками и пятерками ваших деток, счастливыми ихними глазами. Оно вернется к вам вновь, детского. Так что до вас! Yeah.
Складне робити без роботи.
то ваша честь і благодать. Ми зичим щастя, творчих злетів, блакиття неба, теплоти. Так само гордо і велично ім'я учитель знов нести. А це вам на пам'ять від наших випускників. Через 10 років чи через 5 відкуркуєте цю бутилку вина і вип'єте її за здоров'я і щастя наших дітей. Побачити наших дітей. Как раз вот есть такая возможность обнять и расцеловать своего классного руководителя и еще раз аплодисменты переходящей нации. Ну, а родители смогут поднять бокалы. Thank you.
флешмоб всех наших выпускников, родителей. Все вместе, поехали! Посмотрите, как точно и просто выполняется движение. Это ритмичней! Перший клас, коли п'ятий закінчили, десятий, одинадцятий. Одинадцятий клас – це початок нового життя. Наснага вам в будущому. Ми хочемо поздоровити від всіх батьків, а також колись сини, поздоровити чоловічий склад, який має бути подальшою підтримкою вашим жінкам, бути опорою для встановлення ваших нових сімей, підтримкою нам вспоминати своїх батьків, а також просто-напросто це від батьків сина. Будь ласка. Дорослий син, і можна порадіти, то мимоволі смуток повертав. Чому так швидко виростають діти? У їх батьків ніхто і не питав. І весь цей час віщує нам розлуку, і наш синок від долі не втече. Зато вже може не тримати за руку і навіть спертись на його плече. Дорослий син, бентежне відчуття. Для нас він завжди, як мале дитя. Це завжди йому, це завдяки йому ми зрозуміли. Ми зрозуміли, в чому сенс життя. Можливо, ми і не найкращі є батьки. Холодним вітром студить сумнів кров. То що ж ми можемо своєму сину дати? Лише любов, лише свою любов. А скарб найбільше, знаєш, наш синочку, всі ці роки ми в шафі берегли. Ту крихітку, батистову сорочку, який тебе додому принесли. Спокуси, перепони, перешкоди. Але одне з тобою знаємо ми, що нам ніколи соромно не буде за тебе, сину наш, перед людьми. Майне у небо зрає журавлина, важка сльоза на віях забранить. Ми в світ широкий відпускаємо сина. Лети, наш рідний, хай тобі щастить. Щастить вам всім, всім дітям! Thank you.
подружек, самый чистый, самый сборный, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с галками все летят ко мне из детства. Когда вы объединились вместе с этой ночью, получившись огромное количество. Staring at the stars in the back of my car. Trying to figure out just who we are. Catching moments on our phones, taking pictures, call it home. Picking words out of our favorite songs, we can stay up all night. Yeah, we'll show them we were right. The city is ours for life. Will you take my hand tonight? We can stay up all night. Yeah, we'll show them we were right. Will you take my hand tonight? Will you take my hand tonight? In the rain, I make you laugh, trying to heal the pain. Now we're stuck in hotels, missing home, getting fucked up on our own, trying to find the place where